почути життя, здолати не лише медичну, але й соціальну проблему, прикарпатцям допомагає відомий усьому світові лікар, отохірург Річард Вагнер зі Сполучених Штатів. Івано-Франківськ – єдине місто Східної Європи, в якому він уже вчетверте безкоштовно оперує дітей і дорослих із вадами слуху. Це лише частина його допомоги, яку вважає своїм першочерговим завданням. Ще важливішими є зміни поглядів і перспектив в освіті для того, щоб майбутнє покоління українських лікарів змогли правильно діагностувати проблеми зі слухом і надавати адекватну допомогу пацієнтам. Адже та система, що наразі існує в Україні, на жаль, не може з цим впоратися. Засновник міжнародної благодійної організації та професор медичного факультету університету Джорджтаун штату Вашингтон періодично проводить навчальні операції, прагнучи змінити існуючу систему медичної освіти, та закликає спільно підняти рівень меддопомоги в Україні принаймні до базового. В медуніверситетах, на думку доктора Вагнера, надто мало уваги приділяють захворюванням вуха. Подальша практика теж недолуга. Бракує обладнання, без якого неможливо правильно встановити діагноз. Послухайте, Україна вже 26-й рік, як здобула незалежність. Якщо вона хоче стати частиною реального світу, необхідні зміни. Можновладці у Києві повинні зрозуміти, що система охорони здоров'я вашої країни потребує наближення до світових стандартів. Адже через неякісну діагностику чи відсутність своєчасної допомоги люди в Україні помирають від таких речей, які в розвинутих країнах викликають лише подив. Чому? Низький рівень діагностики у Івано-Франківську подолали з відкриттям центру слуху, а нестачу фахівців і техніки завдяки візитам талановитого лікаря, який усе необхідне для операції возить із собою. Хоча співпраця з місцевими медзакладами теж дала результати. В центральній міській лікарні з'явився операційний мікроскоп і набір інструментів. Вся така медична складова і освітня, то Річард її благодійно проводить, але все рівно потрібно йому покривати витрати на перельоти, на проживання, на харчування, на все це, то Олександр Леонідович Шевченко вже вдруге підтримує цей приїзд, і також Ігор Павлович Фріс, що завдяки цим двом людям, то такий захід, така місія відбувається в Івано-Франківську. Не один робочий тиждень, як раніше, а місяць. Саме стільки провів Річард Вагнер у Франківську. За цей час встиг прооперувати близько півсотні пацієнтів. Його наступний візит сюди запланований наприкінці 2016-го. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402.